Навчатися та у разі виникнення загрози реагувати швидко. Масштабні військові збори резервістів та військовозобов'язаних відбудуться на полігоні в Оріховиці, що на Ужгородщині, із 23 вересня до 2 жовтня. Активна підготовка та оповіщення вже розпочалися. Залучити до 10-денних зборів планують близько 400 резервістів із Ужгородського району, обласного центру Закарпаття, Баранинської ОТГ та ЧОПа. До складу бригади територіальної оборони входять 6 окремих батальйонів територіальної оборони. Один із них формується на території Ужгородського району. В ході зборів будуть проведені заняття з одиночної та підготовки та злагодження підрозділів. Одиночна підготовка включає проведення занять з тактичної підготовки, вогневої підготовки, тактико-спеціальної підготовки, інженерної підготовки, військово-медичної підготовки, військової топографії, радіологічного, хімічного, біологічного захисту підрозділів. Буде проведено практичне виконання вправ стрільби з стрілецької зброї. Будуть проведені заходи бойового злагодження в складі відділень та відділень зводів рот. І завершальним етапом буде проведення бойового злагодження в складі батальйону територіальної оборони. Розташуються резервісти у польовому наметовому таборі. Призову на навчання підлягають військовозобов'язані віком від 18 до 60 років. Водночас усім, хто проходитиме військовий збір, зберігають місце роботи, займану посаду та середню заробітну плату на підприємствах. Важливо, підрозділи територіальної оборони формуватимуть, а задіюватимуть на території Закарпаття лише у разі оголошення воєнного стану.